Росії відбулась гонка чемпіонів з біатлону. Сумська спортсменка Валя Семеренко виграла бронзу у мас-старті, пропустивши вперед німкенію Тіну Бахман та росіянку Світлану Слєпцову. Аналогічно третьою фінішувала і сестра Віта, яка у міксті поступилась російським та французьким біатлоністкам. А ось Юлія Джима, студентка Сумського державного університету, повернулася додому чемпіонкою Європи. Минулий зимовий сезон для Юлії Джими видався насиченим, особливо на міжнародні змагання. Так, у доробку спортсменки 4-те місце в індивідуальній гонці на чемпіонаті світу серед юніорів. У складі національної збірної Джима стала чемпіонкою Європи в естафетній гонці 4 по 6 кілометрів. Без її участі не було б перемоги української збірної в Ханты-Мансійську на чемпіонаті світу, що відбувся місяць тому. На юніорській першості України спортсменка записала до свого активу 2 золоті медали. Это давалось все нелегко, потому что это круглый год, ты тренируешься постоянно на сборах, и чтобы только раз где-то так вот выступить, прорваться, показать на все, что ты можешь. Юлія Джима почала займатися біатлоном з 8 класу. До університету вступила першорозрядницею і вже на першому курсі стала бронзовим призером чемпіонату Європи серед юніорів. Далі спортивні результати пішли вгору. На другому курсі виконала норматив майстра спорту України, ставши 4-разовою чемпіонкою держави серед жінок. Здесь уже в этом году, став чемпионкой Европы, нам было приятно все-таки знать, что это как раз по классификации спортивной является основанием для того, чтобы Юле присвоили звание мастера спорта международного класса, чем мы будем очень гордиться. В общем-то, все эти результаты были достигнуты как раз в нашу студенческую бытность, что особенно приятно. Нині Юлія Джима готується до нових відповідальних стартів. Успіхи в спорті не заважають студентці займатися навчальною та науковою роботою. Вона є постійною учасницею загальноуніверситетських науково-практичних конференцій, а також всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт.